З артилерії щодня росіяни б'ють по Курахову, що на Донеччині. Всі будинки в місті майже без вікон, утім досі там живуть більше 5 тисяч людей. І щодня місто під звуки вибухів об'їжджають автопатрулі. Правоохоронці допомагають з евакуацією. А тих, хто не може самотужки виїхати, доправляють до безпечніших місць. Юлія Корчевська розкаже докладніше. Курахове. Ледь не щодня місто потерпає від ворожих обстрілів. В центрі не лишилося жодної цілої будівлі. Кожен будинок без вікон, з понівеченими балконами. Деякі будинки зруйновані та згорівші. Дитячі майданчики пусті. По місту можна бачити тільки людей, які вийшли зранку на роботу, комунальні служби, ДСНС, поліція. Щоранку поліцейські заступають на чергування. Спершу інструктаж у підвальному приміщенні. Правоохоронців сюди перемістили після ворожих влучань по будівлі підрозділу. Зараз триває оперативна нарада, керівництво поліції. Доповідають оперативну обстановку, криміногенну обстановку. Поруч імпровізований офіс. У ньому чергова частина та інші служби. Не дивлячись на те, що це підвальне приміщення, умови поліцейських досить достойні. Як настрій на роботу? Бойовий. А у вас весь особовий склад переїхав в підвальне приміщення? Так, звичайно. Місця сім вистачає, вистачає. Серед особового складу чимало поліцейських переселенців. Один із них – Вадим Чеповський. Його золоті руки особливо потрібні білим янголам, які рятують людей на нулі. Доріг там уже немає, тож бронекапсули постійно виходять з ладу. Сам Вадим родом з Донецька, потім жив у Красногорівці, але і звідти довелося виїхати. Дом в Красногорівці стався. Ще поки цілий, ну вже два рази прилітало. Чоловік не лише лагодить автівки, а й годує колег. Сам пече хліб, а сьогодні зустрічає гарячою стравою – запашною солянкою. Отак ми приїхали показувати, як працюють поліцейські, а наші пригощають соляночкою, яку самі зробили. Автопатрулі під звуки вибухів об'їжджають місто. Попадання в ринок, де людей вже нема, торговлі немає, було поставлено для сховища, для людей укріплене. А багато по місту таких? Багато поставили для того, щоб люди, які мешкають, передвигаються по місту, могли знаходитись в більш безпечному місці. Та на вулицю містяни виходять лише за крайньої потреби. Інфраструктура Курахового серйозно пошкоджена ворожими обстрілами. В оселях немає опалення, світло та вода теж не завжди бувають. Отоплення нету. Ну, світ то є, то нема. Обігріваємося тими. Обігрівателями. У Кураховому досі понад 5 тисяч людей. Тим, хто хоче евакуюватися, допомагають правоохоронці. Та є й такі, хто покидати рідний дім не планує. Я виїхати не можу. У мене син лежачий. Куди я з ним поїду? У нашому під'їзді з 15 квартир. П'ятеро людей лише мешкає. І в наступному під'їзді таке саме. А куди їхати? Чергують поліцейські й на блокпостах. З часом Курахове все більше і більше становиться схожим на міста Мар'їнка та Красногорівка. Росіяни вже обстрілювали цей блокпост, тож його укріплюють. Посилюємо блокпости бліндажами, посилюємо якимись фортифікаційними спорудами. А на місцях ворожих атак слідчі фіксують наслідки злочинів РФ. Незважаючи на дуже важку обстановку, поліція Курахова несе службу цілодобово на місці і захищає права громадян. На Донеччині відкрили тисячі кримінальних проваджень за фактами порушень законів та звичаїв війни. І за це Росії доведеться відповідати. Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.